9-й форум розвитку громадянського суспільства цього року відбувся в дещо іншому, ніж зазвичай, форматі через карантинні обмеження. Однак, як і раніше, він став найбільшою платформою для обміну досвідом та навчання, зібравши представників громадянського суспільства, органів влади, медіа, бізнесу та міжнародних партнерів. Організатори вирішили провести форум трошечки в такому незвичному режимі, в режимі створення таких діючих майданчиків в кожному обласному центрі. І дякуючи технічним можливостям, на сьогоднішній день ми можемо стрімити наші панелі, дискусії, які відбуваються тут, і так само всі інші обласні центри, і тому долучатися можуть величезна кількість представників громадянського суспільства. Тема цьогорічного форуму – імунітет до ілюзій зосередила учасників на процесі розвитку спроможності організації громадянського суспільства у сучасному середовищі. Багато хто з нас живе певними ілюзіями, і, власне, і громадянське суспільство, і громадські організації, ілюзіями створення чогось такого цікавого, невідомого і так далі. І от ми повинні виробити певний імунітет, ми повинні чітко розуміти, що для того, щоб відбувалися зміни, щоб відбувався рух вперед, щоб відбувалися дійсно демократичні зміни, ми повинні працювати, ми повинні мати імунітет, не оглядатися по сторонам, а йти по шляху розвитку демократичного суспільства. Під час форуму закарпатські організації мали можливість себе представити та показати свою діяльність, розповісти про свої кращі практики та проєкти. Таких цікавих дискусійних панелей було на сьогоднішній день. Це стан розвитку громадянського суспільства, погляд зсередини і погляд ззовні. Також відбулася така панель, як представлення діяльності молодіжних хабів, які утворені на сьогоднішній день на території Закарпаття у вигляді Печакучі, де кожний хаб міг протягом декількох хвилин розказати про свою діяльність, відповісти на питання і так далі. Паралельно відбувалася панель, де обговорювалося питання екологічні, які є надзвичайно важливими. Ми мали 4 представників молодіжного середовища, і ми теж з ними піднімали це питання. Багато хто з них говорить, що ілюзією є те, що молоді люди є неконструктивні, так? Тобто, що їм не допомагає місцева влада, оскільки вона не бачить в них якогось потенціалу, що вони часто стикаються з конфліктами, а також, що присутнє емоційне вигорання. Ось, і, власне, вони всі ділилися своїми рецептами, як це перебороти, яким чином налагодити конструктив через конструктивний діалог, яким чином налагодити роботу і загалом розвинути молодіжну політику, зробити її сильнішою, впливовішою. За словами експертів, закарпатський сегмент громадянського суспільства дійсно унікальний. Це край, який дає багато можливостей для реалізації різних ідей. Ми маємо щодня працювати, комунікувати з людьми для того, щоб отримувати оцю довіру, яка є справжня легітимність. В чому проявляється ця довіра? Це не тільки на відповідь на питання, кому ви довіряєте більше, владі чи організації громадянського суспільства, а це готовність підтримати своєю роботою волонтерською, своїми ресурсами, не тільки донор, а й простий громадянин, якщо готовий своїми коштами маленькими підтримати діяльність якоїсь організації громадянського суспільства, це і є та легітимність, про яку ми говоримо. На Закарпатті насправді розвинено все-таки громадянське суспільство, і тут є ті, з ким можна поділитися своєю ідеєю, тут є ті, з ким можна поспілкуватися, набратися досвіду і сформувати якісь власні думки по розвитку тієї чи іншої сфери. Без сумніву, за словами експертів, для громадянського суспільства цей рік був складним. Однак вирішувати проблемні питання можна, якщо бути активними та об'єднуватись, адже подолати їх можна лише спільно.